На цій світлині 4-річна Олександра Фучаджі. У дівчинки синдром Дауна. Тепер її фото висітиме у реабілітаційному центрі «Цвєтік-Семіцвєтік». Вона дуже хоче завжди спілкуватися. Вона така, коли роблять їй фото, вона посміхається і дуже хоче бути у центрі уваги. Сім сімей, які проходять реабілітацію, взяли участь у фотопроєкті «Світло в тобі», презентація якого була в червні. Тепер ці світлини висітимуть в одному із залів центру. Ці фото будуть прикрашати нашу залу тепер, щоб всі бачили, що всі діти унікальні, творчі і радісні. Кожна дитина, вона є унікальна, кожна дитина є талановита. І я дуже рада, що є такі проекти, які благодійні. Цими фотографіями ми повинні ділитися з іншими, з людьми, які приходять в центр, з такими ж мамами, які мають таких самих дітей, для того, щоб вони розуміли, що вони не просто приводять дитину-інваліда до цього центру, вони приводять світлу дитину, сонячну дитину, у якої дуже багато таланту. Загалом в Центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Цвєтік-Семіцвєтік» перебуває 120 дітей. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.